Дякую, Юлю. Я би тут традиційно додав, що бережіть себе і бережіть електроенергію. Пам'ятаємо, що найближчі два дні вони дуже важливі для нашої інфраструктури, і дуже важливо два дні протриматися на мінімальних використаннях електрики. Але це не завадить нам також робити свою роботу. Зараз з нами в ефірі Євген Корнійчук, надзвичайний повноважний посол України в Ізраїлі. Пане Євгене, вітаю. Вітаю вас. Пане Євгене, зараз ледь не вся країна обговорює допомогу Ізраїлю Україні, потенційну допомогу, тому що є певне нерозуміння ситуації, яка склалася в місцевому кабінеті міністрів. Маю на увазі, що кілька днів тому міністр у справах діаспори Нахман Шай каже, що після ударів іранськими дронами по українських об'єктах Ізраїль уже повинен і може надавати Україні якусь суттєву воєнну допомогу. Але потім виходить міністр у справах оборони Бенні Ганц каже, що ні, Ізраїль не постачав зброю, збирається і надалі утримуватися від постачання зброї Україною. Скажіть, будь ласка, чому в межах одного кабінету міністрів публічно виходять такі різні заяви? Ну, давайте пригадаємо, ну, по-перше, у Ізраїля коаліційний уряд. І слід пам'ятати, що в теперішній коаліції вона складається із 8 політичних партій, які критикують безбожно один одного поза межами уряду. Зараз у них йде боротьба передвиборча, і наступні вибори до Кнесета відбудуться через 10 днів. Фактично, це, ви ж розумієте, передвиборча гонка, і тут всі політики змушені, в тому числі це є робота посольства, змусити їх висловити свою позицію щодо війни в Україні. При тому, що більшість абсолютно населення Ізраїля нас підтримує, це, на жаль, прямо не впливає на події чи надії політики. Відповідно, пригадайте, у нас подібні ситуації були, наприклад, коли були у нас коаліційні уряди під час Ющенка, так, Тимошенко, коли між собою сварилися міністри і рішення приймалися часто досить спаратично. Це те саме відбувається в Ізраїлі. Тому позиції міністрів відрізняються, безумовно. Позиції лівих, як правило, більше проукраїнські, продемократичні. Праві партії займають більш обережні позиції, намагаються шукати аргументи, чому нам чогось не постачати. Ну, насправді, остання пропозиція щодо постачання системи оповіщення – це відгук на запит нашого Міністерства оборони, якому вже рік. Тобто ми постійно звертаємося за шматком, ну, як голодний звертається за шматком хліба, а йому дають ложку замість цього, розумієте? Дають те, що їм вигідно дати, розумієте, а не те, що ми просимо. І я пояснюю як посол, що, послухайте, це застарілий запит. У нас система оповіщення працює, нам ПВО потрібно. Я думаю, що насправді ми переоцінюємо важливість ізраїльської військової підтримки, тому що країна маленька, розміром з Київську область. І їх потужності виробництва не передбачають великого експорту. Якщо ви подивитеся в історію, то дуже мало країн на сьогоднішній день отримували ізраїльську зброю. Це Азербайджан частково. Зараз Чехія уклала угоду на постачання певних систем, але вони ще їх не отримали. Розумієте? Тому очікувати, що зміна позиції Ізраїля приведе до негайної великої допомоги нашій країні, ну, не варто. Ну, це, я ж кажу, їх важливість, їх ринок весь, так, він дуже сильно переоцінений нами, на жаль. От. Тому я прошу на це все враховувати. Сьогодні відбудуться телефонні розмови, я передбачаю, і наших міністрів оборони, пана Резнікова, з міністром Ганцом, якого ви згадували, і телефонна розмова нашого міністра закордонних справ Кулєби з прем'єр-міністром Яїром Лапідом. Я вважаю, що позиція прем'єра проукраїнська, на жаль, зважена, виходячи із того, що у нього немає більшості в кабінеті, і він не зможе прийняти одноосібно рішення, які нам потрібні було б отримати негайно. Але є велике сподівання на те, що після формування нового уряду
Ізраїль буде допомагати нам набагато більше. І саме тими системами, які нас цікавлять. На жаль, це візьме час, тому що, знову-таки, у них невеликий сток, це Сполучені Штати. Це маленька країна, яка зосереджена на власних інтересах серед іншого, звичайно, і безпекового. Ну так, пане Євгене, це дуже доречне зауваження про те, що 10 днів і в Ізраїлі будуть нові вибори, після цього зміниться кабінет міністрів, і тоді ми можемо вибудовувати оцю систему комунікації вже з новим урядом, і вона, очевидно, буде відмінною від нинішнього. Але є загальний контекст і загальний консенсус, що Ізраїль старається не сваритися з Росією, принаймні публічно. І тут це трошки дивує нас в Україні, оскільки Ізраїль має постійні воєнні конфлікти з Іраном, і це один з їхніх найсерйозніших візаві в воєнному сенсі. І коли Іран починає допомагати Росії, тим самим збільшуючи і свою військову потужність, і своє військове реноме, то нам виглядало так, що ворог мого ворога – це мій друг. Але поки що виглядає, що дружба з Росією для Ізраїлю залишається все одно за інерцією важливіша. Знову таки, це Близький Схід. Вони вибудовують свої стосунки як можуть. Вони будуть намагатися не сваритися з Росією до останнього. Вони наводять будь-які аргументи, чому це їм важливо. І якісь аргументи дійсно заслуговують на те, щоб їх враховувати. І певні аргументи не витримують жодної критики. Я згадав, наприклад, про російських військових в Сирії, яких більше там немає, завдяки війні в Україні. І, безумовно, співпраця наших компетентних органів по питаннях Ірана триває. Я не можу сказати, що ми не співпрацюємо. Я просто не можу про це говорити відкрито, як посол, оскільки ми будемо перешкоджати самим собі. Але така робота триває. Дійсно, в Росії найбільша єврейська діаспора. І величезна кількість росіян зараз переїжджають в Ізраїль, отримують ізраїльські паспорти і залишаються на постійне помешкання. Саме із-за війни. Дійсно, є багато питань, побоювань, пов'язаних із озброєнням Росією, Хезболи, Хамаса і інших терористичних організацій, які перешкоджають Ізраїлю. Тобто проблем дуже багато, і на все це треба зважати. Саме тому я і кажу, що рішення легше буде приймати з новим сталим урядом, коли цей уряд зможе чітко взяти на себе відповідальності за прийняті політичні рішення, а саме безпекові, які для них є вкрай важливим. Ще хочу нагадати, що важливим фактором є вплив Сполучених Штатів, які є стратегічним партнером і нашим, і Ізраїля. І тут ми також багато працюємо. Ми кожного тижня зустрічаємося з американським послом, ми узгоджуємо наші позиції, наші рухи. І я не можу сказати, що Ізраїль нічого не робить, навіть з точки зору співробітництва у галузі безпеки. Це неправда. Інша справа, що нам завжди хочеться більше. І хочу нагадати, що перших декілька військових прибули минулого тижня на протезування в Ізраїль. Нарешті ми додавили, хоча мені ніхто не вірив, коли в травні ми це питання поставили перед урядом. Я отримав попередню згоду міністра охорони здоров'я Ізраїля. Мені просто покрутили УСК і сказали, що ми військових брати не будемо. В кращому випадку цивільних. Привезли військових хлопців, які отримують сучасні протези. І ми чекаємо ближчими днями, що кількість людей, які прибули для протезування, збільшиться до 20. От. Гуманітарка йде щодня. Ну от питання ВТС, воно найбільш чутливе. І я сказав, не хочу повторюватися, що я впевнений, що воно буде вирішуватися після формування нового уряду. ВТС – це військово-технічна співпраця, правильно? Так, я розшифровую. Добре, а ви згадали про те, що багато зараз росіян приїжджає в Ізраїль, тікаючи від мобілізації. На вашу думку, чи не позначиться це на загальному такому проукраїнському ставленні ізраїльтян до нашої війни? Тому що ми знаємо, що росіяни тікають з Росії не тому, що вони проти війни, а тому, що вони проти мобілізації. Якби мобілізація їх не стосувалася, то вони би й далі наполягали на тому, що війна повинна тривати. Тобто, чи не вплине це на загальний настрій країни, ця імміграція з Росії? Ви знаєте, ті люди, які вимушені тікати з Росії, вони є нашими симпатиками. Вони щиро ненавидять московський режим. І
мобілізація чи не мобілізація, багато із них втратив бізнес. Багато із них втратили можливість жити за тими стандартами, за якими вони звикли із-за останніх подій. Вони не є симпатиками Росії. Абсолютно. І я казав, в цьому ефірі здається, що давно так звана російська вулиця перетворилася в українську. Тому що тисячні маніфестації проходили минулого тижня. Тільки минулого тижня пройшло два великих мітинги. Один напроти російського посольства проти війни після бомбардувань Києва. І другий в Єрусалимі. Будемо проводити більше. Знову таки, склад так званої російськомовної вулиці, так, умовно, він ніяк на симпатії ізраїльтян не вплине. І загальні симпатії, незалежно від того, звідки приїхали ці люди, безумовно, проукраїнські. Можливо, на жаль, я був в Європі нещодавно. Коли ти в Берліні йдеш і дивишся на кількість українських прапорів на всіх державних будівлях, це одна історія. В Ізраїлі цього, безумовно, немає. Але вони є, прапори українські є на всіх посольствах європейських, на балконах громадян. Ти їдеш по місту, і ти все бачиш, і ти відчуваєш підтримку щодня. До мене до посла приходять з проханням сфотографуватися і на підтримку України. Розумієте, ти це відчуваєш. Розумію, і приємно це чути. Щоденно. Приємно це чути, тому що наш прапор – це прапор перемоги, зрештою. Дуже дякую, пане Євгене, що ви знайшли час для цієї розмови. Євген Корнійчук, надзвичайний повноважний посол України в державі Ізраїль, був з нами на зв'язку, а далі продовжить моя колега Юлія Сенек з бомбосховища з випуском новин.